Колись вміння працювати за ткацьким верстатом робило звичайної закарпатської дівчини завидну наречену. Нині про цей вид ремесла молодиці знають лише з розповідей бабусь. Відновити традицію вирішили жительки села Обава, ще на Мукачівщині, чим викликали неабияку цікавість серед молоді. Якби ви бачили тих діточок, які в них очі світилися з радості, дуже їм було цікаво, фотографувалися. Ті моточки держали в руках з таким інтересом, що то я не можу вам передати радість тих дітей. Був виховний захід, ткацтво у нашому регіоні. Були навіть використані технології сучасні, порівнялись ми ткацтво давнє ремесло, а сучасні технології були випущені такі буклети з інтернету про ткацтво. Пані Віра єдина в селі, хто володіє унікальним ремеслом. Розповідає, перша за ткацький верстат сіла ще 30 років тому. Допомагала свекрусі й одразу зрозуміла – це справа її душі. Чи раніше так було, що навіть спішили, треба було ранком дотикати, бо вже другій жінці кросна пообіцяли. Так було, що то цілу зиму ходили то до одної, то до другої, то до третьої, ну так… Все я зберегла ще, але тепер вже мало кого таким займаюся. Робота – це клопітка, вимагає не тільки терпіння та зосередженості, а й тривалої підготовки. Важко снувати, бо треба, як снувальниця, треба присідати вверх-вниз, вверх-вниз і попробуй цілий день присідати. Важко все робити. Важко теж і намотувати. Бувало так, що нитки плутаються, нитки є різні, то як тепер маленькі, такі тонкі нитки, то є одна нитка така, що вона, ну як серпка, така світла, а одна є ж така мохната. Якщо воно там все поплете, ну важко все, ну бо потрохи. Підготувати верстат до роботи – не менш важлива справа, ніж сам процес ткацтва. До нього майстриня залучає і власних дітей, і подруг. Одна людина цю роботу не може робити. Треба мінімум трьох чоловік. Якщо ти розпочинаєш ці дорожки ткати, треба одному тут сидіти, щоб тримати ці нитки. Одному там треба накручувати ззаді, ставити ті ціпки, бо то ся не замотувало. І як уже це там накрутило, опять же, треба ті нитки брати, сюди подівати теж. Одна людина не може. Одна має тут сидіти, друга там подавати. І така, щоб знали, щоб не перепутали. Так би мовити, майстер-клас для школярів провели вперше. Зізнаються, такої цікавості в їх очах не очікували. Відтак зупинятися на цьому не збираються.